Одного разу йшов Ісус до Єрихона, проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей, він був старше над Дмитрієм, чоловік богатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народу, бо був малий на зріст. І забігши наперед виніс на споконницю, щоб бачити його. Пильнував проходити біля неї, коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, зрісся скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І він поспішно зріс і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, ставши, сказав Господи: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, якщо кого скривдив, повернув четверо». Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо він, син Авраамів, прийшов по-синівськи знайти і спасти, що загинуло». Душами, що сповідувати ім'я Твоє. Маємо одного Отця Бога, Ісуса
сказав їм, як ви Бог, бо отець ваш, то ви любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога. Слава тобі, Господи, слава тобі. Коли ми нас можемо з великими речитими молитвами з тобі стоїть, помилуй. Господи, помилуй. Особливо ж рабів твоїх, які заради тебе і віри православної переслідуються засліпленими злобою, безбожними язичницькими відступниками і єретиками. Згадай їх, відвідай, зміцни. Ну, это батюшка, который сидит.